Отож, друзі, ви знаєте, трішечки потрібно вас так час від часу порухувати. Тому запрошуємо зараз до вітального слова музичне вітаннячко від гарної української виконавиці Віра Прут. Ваші облески, подивіться, яка чудова вишиваночка. Це український чудовий віночок, ну і, звичайно, неперевершений український голосочок. Ваші облески! Привіт, українці і гості свята! Хочу виконати пісню «Харкіс журавлі». Надіюсь, ви будете співати разом зі мною. С тобою!
Успіхов, дякую. Віра, дякуємо тобі. Дякуємо. Облески, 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 друзі.